У майже півторагодинному звіті голова Хмельницької облдержадміністрації Вадим Лозовий зупиняється на досягненнях, з яких першими називає розв'язання проблеми з опаленням у Шепетівці, затвердження проекту встановлення очисних споруд на Понінківському картонно-паперовому кабінеті, які, за словами Вадима Лозового, коштуватимуть понад 16 мільйонів гривень, а також будівництво очисних споруд в Полонному. Спільне обстеження проведення 3 травня екологами та громадськістю Хмельницької та Житомирської області підтвердило значне покращення екологічного стану річки Хомора. І сьогодні безпідставне звинувачення, які звучали з засобів масової інформації, спростовано. За словами Вадима Лозового, за рік відремонтовано 160 кілометрів доріг на суму 1 700 000 000 000 гривень. Стосовно автошляху М-12, який взялися реконструйовувати китайські підрядники, то з ними хочуть розірвати угоду. Китайська компанія зірвала абсолютно всі сроки, і сьогодні розглядається розірвання контракту між Міжнародним банком і виконавцем робіт підрядником. Присутні в залі та журналісти на прес-конференції могли ставити голові питання. Одним із перших було питання про дороги Альони Берези з громадської організації «Жіночий антикорупційний рух». І ми маємо зараз на сьогодні порівняно з іншими областями жахливі дороги. І, на жаль, я не побачила за минулий рік якогось зрушення. Я особисто їздила дорогами між Шепетівкою, Славутою, тобто там взагалі жахлива дорога, і там так само можна більше йти пішки, ніж їхати. Мої колеги з такої великої потужної організації, як Кост Україна, вони створили потужний портал, де можна знайти всю інформацію про ремонт будь-якої дороги. На жаль, вони не отримали ніякого бажання, вони побачили бажання роботи Хмельницької облдержадміністрації. Звітував голова про виділення земельних ділянок учасникам АТО та ООС, збільшення інвестицій в економіку, реформи та альтернативну енергетику. За його словами, сонячних електростанцій в області побільшало, 232 котельні перейшли на альтернативні види палива. Артур Кокаревич з громадської організації «Хмельницький енергетичний класт» каже, альтернативна енергетика розвивалася і не тільки в Хмельницькій області. З альтернативних джерел енергії за минулий рік було в два рази більше, ніж за 2017 рік. Ряд котелень, а їх вже більше 200, у нас переведено на твердопаливні котли. Стверджувати, що це все є там заслуга облдержадміністрації, звичайно, напевно, не варто і буде десь трохи неправильно, тому що тут і заслуга інвесторів, і заслуга десь обленерго. За словами Артура Кокаревича, в області успішною можна вважати реформу децентралізації та розробку стратегії соціально-економічного розвитку регіону, над якою працюватиме і нова агенція регіонального розвитку, каже її менеджер Олена Рудковська. Над розробкою стратегії ми плануємо долучити широке коло осіб, організацій. Основна ідея в тому, щоб це була співпраця і цей документ був якби продуктом, спільним продуктом, щоб до нього він не просто був розроблений суто в кабінетах там владних, а щоб це був такий якби живий документ. Йшлося у звіті голови про культуру, будівництво, спорт, сільське господарство. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».